Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Ефесян святого апостола Павла. Браття, Бог, багатий милосердям, з великої своєї любові, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом благодаттю ви спасені. І разом із Ним воскресив нас і разом посадив на небі у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас у Христі Ісусі. Бо ви спасені благодаттю через віру. І це не від нас, воно дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не міг похвалитися, бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми чинили. Сьогоднішнє послання до Ефесян, цей другий розділ, пригадує нам правду, з якою апостол Павло звернувся у своїй проповіді до вірних. Можемо від цих слів, бо він пригадує у посланні, у цьому листі, який пише до спільноти, те, як проповідував. Можемо дізнатися і побачити, що для апостола Павла гріх є смертю. Жити в гріхі означає бути мертвим. Продовжувати жити гріха означає дозволити, щоб гріх піддав зіпсуттю усе тіло. Сьогодні в цьому уривку, який супроводжує наше недільне читання, апостол Павло представляє нам дві правди. Бог є багатий милосердям. І зі своєї великої любові, тобто з власної ініціативи, полюбив нас. Так Бог себе об'являв вибраному народові, що Він є Бог милосердний, ласкавий, довготерпеливий, многомилостивий. Апостол Павло пригадує ці слова новим учням Ісуса, новому люду Божому. Бог пребагатий своїм милосердям. Він є прищедрий, великодушний у своєму милосерді, і також Його милість, Його любов є великою. І це милосердя і любов спонукали Бога полюбити нас тоді, коли ми ще були мертвими, коли ми полюбити нас і залюбити нас навіть тоді, коли ми є в гріхі. І далі каже, і шукати нас, тобто дати нам життя благодаттю, ви спасені, життя через Ісуса Христа. Бог, метод Бога віднайти кожного з нас є через свого Сина. Це Він, Ісус, є той, який стає неначе мостом між нами, а Господом, щоб поєднати. І так, як каже апостол Павло, аналогічно, як Бог воскресив Ісуса, через Нього воскресив також кожного з нас. І далі, бо ми також спасенні благодаттю через віру. Тобто, в своєму посланні апостол Павло дуже часто говорив нам про тих, які увірували, про Авраама, і своєю вірою був виправданий, так як ми читали у листі до римлян. Показує, що віра є також особливим даром Бога. Дав його, влив наші серця тоді, коли ми слухали про Христа, влив наші серця, щоб ми могли бути спасенні через віру. Каже, не через діла, щоб жоден з нас не міг хвалитися і сказати, що ось тому, що я роблю ці речі, Бог мене мусить спасти.
але через віру, тому що вірую в Господа, і мої діла мають бути такі, якою є моя віра. Віра, яка є невидимою, стає видимою через наші вчинки. Тому віра завжди народжує. Віра стає свідченням, свідоцтвом. Каже апостол, не від діл, щоб ніхто не міг похвалитися. Бо ми створені у Христі, тобто скоро віруємо, що Ісус нас покликав, Він нас відродив, через Нього ми воскреснули. Отже, скоро ми віруємо, що через Ісуса ми маємо нове життя, ми стали новими створіннями, означає, що через Ісуса Бог сотворив нас до добрих діл. Але ба, навіть більше, дав свого Сина і наперед уже знав і чекав, що ми будемо чинити ці добрі діла згідно вірою і любов'ю, яку маємо до Нього. Господи Ісусе, ми часто, як сьогоднішній євангельський герой, є далеко від усіх, закриті в наших труднощах, не вміємо спілкуватися з іншими і свідчити нашу віру. Прийди і зустрінься з нами. Звільни нас також із наших егоїзмів, нашого гріха, немочі, наших страхів. І допоможи нам відважно свідчити віру в Тебе, дякуючи Богові за Його милосердя і любов, з якою нас створив, дякуючи за Його спасіння, яке нам дарував через віру, яка нас веде Твоїм шляхом. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.